Вітаю, 17-та година, на ЮА Поділля випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Центр тимчасового цілодобового перебування літніх людей розпочали будувати в Хмельницькому. Заклад розрахований на 15 ліжко-місць для людей, які залишилися без опіки і не можуть обійтися без сторонньої допомоги та постійного медичного догляду. Центр розташується на вулиці Перемоги, 7, а поряд з територіальним центром соціального обслуговування. За словами заступниці директора терцентру Тетяни Вовчемис, це буде перший подібний центр не лише в області, а й в Україні. Вартість проєкту – 8,5 мільйонів гривень, які взяли з бюджету міста Хмельницький. Під центр викопали котлован, тепер кладуть залізобетонні конструкції підвалу. Це має бути двохповерхова споруда з підвалом, повністю під будівлею, площею 350 квадратних метрів без підвалу. В цьому році має бути підвал і два етажа цегляної кладки з перекриттям. Майбутній центр розташується поряд з ТР-центром соціального обслуговування та буде з'єднаний з ним дверима. Розрахований заклад на 15 ліжко-місць. Житимуть тут самотні люди в кімнатах на двох пожильців з санвузлом і душом. Здати об'єкт планують у грудні наступного року. Ми здаємо цю будівлю під ключ з обладнанням, з ліжками, там, з усім. Якщо не буде ніяких там істотних повищень цін, то ми повинні вписатися в цю ціну. Центр коштуватиме місту Хмельницький 8,5 мільйонів гривень. В ньому перебуватимуть тимчасово літні люди, яким потрібна стороння допомога в побуті та постійний медичний догляд. Обов'язково до тих людей їдемо, обов'язково їх забираємо, обов'язково надаємо ту чи іншу послугу. Тих людей, коли вони будуть попадати в цей центр, там де обмежений час, потрібно буде десь тимчасово оформляти документи і десь переселяти в інші центри. 17-го року розпочали написання цього проєкту. Тому він виник від тих, хто працює тут, від тих людей. Заступниця директора Хмельницького терцентру соціального обслуговування Тетяна Вовчемис каже, потреба в закладі тимчасового перебування була. У нас в територіальному центрі знаходилася така людина, хоча матеріально-технічна база наша цього не дозволяє, але ми деякий час були змушені її тут утримувати і дбати про нього. З її слів, центр для тимчасового перебування літніх перший і поки єдиний в Україні. Для нас це новий напрямок роботи. Слав'ян Воронецький каже, в Хмельницькому працює 5 соціальних закладів, кожен з яких має свій профіль. Є центр реабілітації для дітей до 18, після 18 років. Ми маємо для бездомних, безпритульних, ми маємо соціальний готель, ми маємо сьогодні рекреаційний центр. Це є тих і територіальний центр соціального обслуговування. Скільки часу пожильці зможуть перебувати в новому центрі, ще вирішують, каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. З його слів, в цьому році підрядники отримують 2 мільйони гривень, решту 6 – в наступному році. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання обрав Хмельницький міськрайонний суд активісту Хмельницького осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Артуру Сторожуку. Про це повідомив суддя Сергій Марцинкевич. За словами самого Артура Сторожука, слідчі висунули йому підозру у шахрайстві, яке він нібито скоїв 8 років тому. Я постановив клопотання слідчого задонити частково застосувати його на підозру Сторожука Артура Несевича, 26.06.1974 року народження. Запобіжний захід у виді особистого зобов'язання, укладеним строком початку та жовтня 2019 року включено. З точки зору закону, перетворити цивільно-праві відносини на кримінал, причому цивільно-праві відносини, де я не є стороною абсолютно, заявник, який взявся ні звідки через 8 років. За 8 років людина, з якою я не знайомий, жодного разу мені не зателефонувала, жодного разу не прийшла, не заявила претензії. У Головному управлінні Нацполіції області ситуацію щодо Артура Сторожука не коментують. Завтра у Хмельницькому з 10 до 15 години обмежать водопостачання житлових будинків на вулиці Проскурівській від Грушевського до Соборної та на вулиці Проскурівського підпілля від Подільської до Соборної. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, обмежить подачу води в зв'язку з аварійно-відновлюваними роботами із заміни запірної арматури на вулиці Проскурівській, 30. 25 гривень 15 копійок за долар – такі ціни на валюту з'явилися в українських обмінниках. Нацбанку розповідають, такою міцною гривня не була останні 3 роки. Чому так здешевшав долар і якого курсу очікувати восени, Олексій Гоман дізнавався.
бачимо. Лілія займається туристичним бізнесом понад 15 років. Розповідає, ціни на найпоширеніші серед українців тури, а це Єгипет і Туреччина, за останні два місяці знизилися. Вартість турпакету в Єгипет, наприклад, яка завжди рахується в доларах, стала значно менша. На початку червня можна було придбати тур для двох дорослих за 24 тисячі. Тепер 22 тисячі. 2 тисячі – економія. Зараз курс в обмінниках коливається від 25 гривень 25 копійок за долар до 26 гривень. Очільниця Міністерства фінансів Оксана Маркарова раніше розповідала, зміцнення гривні мало зупинитися на позначці 26-27 гривень за долар. А той курс, який ви бачите зараз, може свідчити про недбалість керівників Нацбанку. Тепер у прес-службі Мінфіну на запитання про здешевшення долара нам відповіли таке. Через зміну підходів до монетарної політики Нацбанку другий рік поспіль гривня є міцнішою, ніж враховано в бюджеті. Раніше на критику Міністерства фінансів очільник Національного банку Яків Смолій розповідав, зміцнення гривні щодо долару не є критичним, а курс, як і завжди, формується завдяки попиту і пропозиції. Сезонне зміцнення гривні відбувається кожного року. Цьогоріч воно більше, але не суттєво, розповідає Сергій Фурса, фінансовий аналітик, який працює в одній з найбільших інвестиційних компаній України. Падіння долара пов'язано з тим, що іноземці стали активніше купувати українські цінні папери. Додатково вливаються долари на валютний ринок, яких до цього не було, і створює дисбаланс, що призводить до більшого укріплення гривні. І це нормально. Це не добре, і погано, це нормально. Розповідає Сергій Фурса і про курс, на який варто очікувати після сезонного падіння гривні. Гривня буде слабшати. Як сильно вона буде слабшати, наразі сказати досить важко, знову ж таки, тому що ми не можемо сказати, скільки ще іноземців зайде. Як результат, на кінець року ми поки що бачимо курс гривні десь 27,5. Тож, чи збільшився попит на тури через здешевшення долара? Менеджери з туризму Лілія відповідає. Ні, адже більшість тих, хто планував літній відпочинок, придбали тури заздалегідь, ще до укріплення гривні, бо так дешевше. Олексій Гомон, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Набір волонтерів на фестивалі «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Зараз зареєстровано 68 бажаючих із 80 можливих. Про це повідомила координатор волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Левшун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є у на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за чотирма напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітається люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний. Інформаційний підсумок дня ми підіб'ємо о 19:00. Тож до зустрічі!